Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі ви побачите. Троє перших пенсіонерів з Хмельниччини подали заявку на оформлення пенсії через новий сервіс веб-порталу пенсійного фонду «Е-пенсія». Обласний центр став першим містом, де розповіли, як виграти грант в галузі культури місцевим громадам. У Хмельницькому з'явився власний супермен та інтерактивний комікс. Троє людей пенсійного віку з Хмельниччини подали документи для призначення пенсії в електронному вигляді. Про це повідомила сьогодні заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області Юлія Ковальчук на презентації сервісу «Е-пенсія» на Хмельниччині. Нагадаємо, Пенсійний фонд України запровадив нову модель звернення громадян за призначенням пенсії в один дотик через веб-портал електронних послуг фонду. Тему продовжить Анастасія Збродова. Станіславі Третяк 64 роки. Жінка вийшла на пенсію 9 років тому. Коли оформляла її, каже, перебувала у черзі 6 годин. Я думаю, що це набагато краще, тому що як би там не було, все-таки йти стояти в черзі не завжди можеш. Он в мене скаче тиск. Я можу стояти, мені робиться погано, а так я собі сіла, включила і вперед. Чи пам'ятаєте ви той день, коли ви оформляли пенсію? О, да, помню. Це було ужасно. О, так, пам'ятаю, це було жахливо. Я вистояла тоді майже цілий день. Я прийшла десь о 10-й, а пішла о 16-й, навіть на півп'яту. Віктор Чернюк прийшов до пенсійного фонду міста Хмельницького, аби подати документи на пенсію. Розповідає про послугу «Е-пенсія», чув, але спробувати не захотів. Вчора по раді відчув, півчаса розказував. Не хотіли спробувати? Ні. А чому? О, я з таким не займаюся. Це довго. На очах я на очах. А так що? Поза очі. Може, щось не вистачає, може, ще щось. І тут об'яснять. Начальниця управління обслуговування громадян Пенсійного фонду в Україні у Хмельницькому Наталія Дубчак розповідає, хмельничани щодня реєструються у веб-порталі. Каже, працівники фонду допомагають з цим. Люди підходять на прийом, розказуємо переваги веб-порталу, і хто хоче, щоб йому саме допомогли в цьому, бо ця людина може сама зробити, але наші фахівці здійснюють допомогу. І відповідно підходимо до робочої станції, яка окремо виділена саме для мережі з веб-порталом, і допомагаємо здійснити дану функцію. Щоб оформити пенсію дистанційно, потрібно спочатку зареєструватися на сайті, розповідає начальник управління інформаційних систем управління Пенсійного фонду області Віктор Глухов. Каже, для цього необхідно перейти на портал Пенсійного фонду, обрати заяву на призначення пенсії, ввести особисті дані, а також логін, пароль та електронний підпис, а також додати ксерокопію чи фото документа, які посвідчує особу та ідентифікаційного коду. Що можна отримати? Це запит, до прикладу, на підготовку паперових документів, електронних документів, які потрібно мені виконати, щоб я цю послугу отримав. Також йде детальне визначення перелік по всіх видах пенсії, перелік документів за законодавством, які необхідно. Віктор Глухов додає, на веб-порталі також можна формувати будь-які довідки по інформації, яка наявна у Пенсійному фонді. Розповів, як отримати електронний підпис. На порталі зареєструватись можна двома способами. Це отримавши логін і пароль в будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду України, зайшовши, або використавши електронний цифровий підпис. Зараз він називається кваліфікований електронний підпис. Видають їх будь-який центр. Будь-який акредитований центр сертифікації ключів. На даний момент їх є близько до 30. Заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області Юлія Ковальчук розповідає, на сьогоднішній день по області на обліку перебуває 44 тисячі пенсіонерів. До Головного управління Пенсійного фонду у Хмельницькій області вже подали 3 пенсіонера заяви через електронний веб-портал Пенсійного фонду. Одна з цих заяв вже розглянута, особі вже направлено повідомлення про призначення пенсії, а дві заяви були подані тільки на ці вихідні, і тому вони поки що на етапі розгляду. Юлія Ковальчук додає, електронними сервісами фонду на Хмельниччині на сьогодні скористалися більше 30 тисяч громадян. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник, Володимир Зайчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Батька 18-річної дівчини підозрюють у тому, що він облив обличчя власної дочки хімічною речовиною. Правоохоронці області розслідують факт нанесення тяжких тілесних ушкоджень дівчині з Білогірського району. Про це новинам на Суспільному повідомила прес-секретар Головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. Поліції надійшло повідомлення з місцевої лікарні про те, що до них доставили 18-річну дівчину.
яку невідома особа облила хімічною речовиною, при цьому спричинивши їй опіки обличчя, грудей та лівого стегна. Загальна площина опечених тканей десь близько 5%. На місце одразу виїхала слідча оперативна група поліції. Правоохоронці з'ясували, що дівчину невідома особа викликала на пасовище, зв'язала її, облила хімічною речовиною, яка дуже схожа на кислоту, і після цього втекла з місця події. За словами потерпілої, зловмисник був у темному одязі і балаклаві, проте вона впізнала у нападникові рідного батька. Більше того, в процесі спілкування з правоохоронцями дівчина сказала, що протягом останніх 7 років чоловік регулярно вчиняв над нею сексуальне насильство. Наразі ця інформація перевіряється. На місці злочину та у будинку, де проживає травмована, проведено обшук та вилучено речові докази. Чоловіка, якого підозрюють у вчиненні злочину, затримали за статтею 208 Кримінального кодексу України. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Умисне тяжке тілесне ушкодження. Слідчі дії тривають. Хмельницький став першим містом, де презентували конкурсні умови щодо написання грантів для залучення інвесторів у галузі культури регіональних громад. Про це розповіла керівник відділу інформаційного супроводу проєкту «Культурний розвиток громад» Ірина Омельченко. За її словами, на зустріч усього зареєстрували 60 учасників з Хмельниччини та сусідніх регіонів. Деталі дивіться у сюжеті. Мета зустрічі – допомогти підготувати культурний грантовий проект та знайти шляхи його реалізації, каже виконавчий директор Асоціації сільських, селищних рад та об'єднаних громад України Наталія Ключник. Ми маємо дуже багато гарних культурних пам'яток, цінностей, які могли би стати окрасою, які би могли би привернути увагу туристів, а через туристів провести розвиток економіки. Мета взагалі цього конкурсу спрямована на те, щоб допомогти громадам підготувати проекти культурного розвитку, щоб вони розуміли, як через культуру можна поширити розвиток території, підняти економіку, створити робочі місця і взагалі, що в них є родзинкою їхньої території. Директор Хмельницького обласного літературного музею Василь Горбатюк каже, що має кілька ідей, які хотів би реалізувати за грантові кошти. Ми проводимо такі творчі семінари, заняття, літературні конкурси. Теж щороку. Хотілося б такий проект з підтримки нашої діяльності саме в цій сфері, в цьому напрямку. Хотілося б розробити і виграти такий грант для нашого подальшого розвитку. Нам би хотілося проводити отакі якісь цікаві фестивалі, які б допомагали розкриватися цим талантам. Представниця Тульчинської міської об'єднаної тергромади з Вінниччини Наталія Ігнатенко каже, що їх ОТГ тричі вигравали гранти в Українського культурного фонду. Розвиток громади, розвиток економіки через культуру – це одне з пріоритетних завдань, яке відмічене і в стратегії розвитку громади, якому і в плані економічного розвитку. Ми ще не визначилися з яким проектом. Можливо, це буде в нас Тиманівська каша, один із старостинських округів, які входять в громаду. Це село Тиманівка і нематеріальною спадщиною визнано Тиманівську кашу. Можливо, це ми будемо розвивати. Ось цей проект. Інформаційні зустрічі заплановані у 5 містах України, каже керівник відділу інформаційного супроводу проекту «Культурний розвиток громад» Ірина Омельченко. Ви перші Хмельницький, далі Івано-Франківськ, далі Миколаїв, Суми і Житомир. Ми будемо розповідати про проект, тому що це дуже важливо. До 10 вересня має бути сформована команда, яка буде готова працювати над проектами, над розробкою культурних проєктів за допомогою Асоціації сільських та селищних рад. За результатами конкурсу оберуть 30 проєктів, які профінансує Український культурний фонд, додає представниця Асоціації сільських, селищних рад та об'єднаних громад України Емма Марінкевич. Ці кошториси будуть складатися вже з тих проєктів, які будуть запропоновані до фінансування. На сьогоднішній день впроваджуються нові підходи щодо реалізації культурних ініціатив громад. Тому що це нові стандарти. Ми стараємося навчати наші громади знаходити свої якісь легенди, свої якісь цікавинки, показувати це світу. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.
14 поховань 12 та 14 століття періоду князів Куріатовичів знайшли при розкопках у Кам'янці-Подільському. Про це повідомила нам старша наукова співробітниця Інституту археології НАН України Лариса Виногродська. Мета їхньої експедиції, каже, знайти фундаменти церкви Покрови Пресвятої Богородиці. Бачила Анастасія Збродова. Дмитро Ленчук – студент Вінницького державного педагогічного університету. Розповідає, що на розкопках в Кам'янці-Подільському вдруге. Його завдання, каже, слідкувати за спеціалізованими робітниками, щоб вони дотримувалися методики розкопу. Також моє завдання – це чистити поховання, тому що за 5 років, що я працюю з Ларисою Іванівною, мені постійно потрібно було працювати із похованнями. І я не лише їх чистю, тобто я готую для фотографії і так далі. Я також їх замальовую, тобто наношу накреслення. Окреслення дає нам ширшу картину. Фотографія нам дає тільки, ми бачимо тільки поховання. А коли ми бачимо всі поховання накреслені, тобто ми бачимо простір, як вони були розташовані в тому самому просторі. Старша наукова співробітниця Інституту археології НАН України Лариса Виногродська розповідає, займається більше 40 років археологією. Експедицію в Кам'янець-Подільський приїхала вчетверте. Ми проводимо вже 2-й рік тут розкопки, і ми шукали церкву Покрова, яку тут збудували основателі Кам'янця, як говориться, Каріатовичі, брати Каріатовичі. В минулому році ми знайшли здесь костьол Станіслава 16 століття, от, і знайшли склеп Михайла Потоцького середини 16 століття, який був похований за переделами костьола, тому що він був протестант, і в костьолі неможливо було хоронити таких. Лариса Виногродська додає, 2 скелетів, які знайшли, передадуть до Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Вчора в нас був антрополог Інституту археології, який досліджує скелет. Він частково завіз, а частково залишив, бо консервація буде, і сказав, що обидва скелети чоловічі. Ділянку на території замку під розкопки будуть розширювати, каже Лариса Виногродська. Шукатимуть інші частини фундаментів церкви до середини вересня. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Супергерой, що слідкує за порядком в обласному центрі, з'явився у Хмельницькому. Інтерактивний комікс «Таємниці Хмельвілля» презентували у місті. У рамках проєкту також представили мобільний додаток. Як додаток, так і книга двомовні – в українській та англійській версіях. На заході був присутній і сам головний персонаж коміксів – Хмельмен. З останнім поспілкувався наш кореспондент Андрій Гуменний. Так само, як Бетмен чи Супермен, Хмельмен також бореться за справедливість. І навіть має суперможливості. Одна із суперможливостей я відчуваю, коли хтось говорить Хмельницьк, а не Хмельницький. Це відчуваю за кілька кілометрів. Таке собі, як у павука, цей павучі чуття, то в мене таке чуття. Можу одночасно опинятися в кількох місцях. Поспілкуватись з Хмельменом можливо в соціальних мережах. На всі листи відповідає сам, запевняє супергерой. Окрім спілкування, яке відбувається на вулицях, основне спілкування – це через соцмережі. Тому що практично у кожної людини є гаджет, кожна людина зареєстрована зараз в будь-якій соцмережі, в якій ми представлені, і легше спілкуватись саме там. І хмельничани надзвичайно активні в цьому. Кожен допис, кожен лайк – це треба постійно відповісти, тому що без цього неможливо спілкування. І будеш мало відспілкуватися, люди не будуть навіть підписуватися. У книзі коміксів «Таємниці Хмельвілля» містяться 42 історії, пов'язані з Хмельницьким, розповідає співавторка книги коміксів «Таємниці Хмельвілля» Ольга Саліпа. Доступною, цікавою, легкою мовою розказати дітям, підліткам і туристам про якісь наші цікаві історичні місця, про події. Кожна історія – це вони не пов'язані ніяк між собою, один тільки їх всіх пов'язує головний герой. Всі вони відбуваються тут і зараз. Образ Хмельмена є сталим, ділиться Оля Саліпа. В нього є стійкий образ. Це було так само одним з таких стержневих моментів в написанні цієї книги. Ми десь в якийсь момент зібралися і прописали для себе із авторами, взагалі з авторами всього цього проєкту, прописали цей образ, який він є Хмельмен. Але все рівно свої корективи вніс і персонаж, який
візуалізував цього хмельмена. У мобільному додатку можна буде прослухати аудіокнигу коміксів «Таємниці Хмельвілля» і більш ознайомитися з історією міста, розповідає директорка агенції розвитку Хмельницького Леся Герасимчук. Є багато цікавих локацій. Це і Каланча, це і фігури Мазура, і Мюнхгаузен, і Стометрівка, і Курган, і різні театри, які є в нашому місті. Поспілкуватися і навіть зробити фото із супергероєм можна буде 29 серпня о 19 годині у мистецькому дворику на вечірці презентації проєкту «Таємниці Хмельвілля». Андрій Гуменний, Володимир Зеленчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це всі новини на цю годину. Оперативну інформацію знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.